Розглянемо детальніше вживання прийменника напрямку into, у або в, на прикладі декількох речень. I put my cell phone into the bag. Переклад такий. Я поклала мобільний телефон у сумку, тобто всередину певного предмета, всередину сумки, тому into the bag. Наступне речення. She went into the river. Вона зайшла у річку. Вона зайшла у води річку. Відтак into the river. Наступне речення. My dad drove his car into the garage. Мій тато поставив автомобіль у гараж, тобто всередину певного місця, всередину гаража, у гараж. Тому в англійському варіанті into the garage. І останній приклад. I put apples into the basket. Я поклав яблука у кошик. Всередину певного предмета, всередину кошика. Тому into the basket.